кожен вчинок має свої наслідки. Уявіть, хлопець і дівчина домовилися нараховувати бали за косяки одне одного. І накопичивши певну кількість балів, їх можна витратити на певний приз. Женя, ти знову порозкидував свої шкарпетки. Я їх не порозкидував. Я їх спеціально там поклав. Де там? У спальні? Ні. А, на кухні? Ні. Правильно, у ванній? Ні. Що, не вже там? Вони лежали на балконі. А, ну все правильно. Я спеціально їх там поклав, щоб грифонів розганяти. В Україні немає грифонів. Можеш не дякувати. Харе відмазуватись. Неприбрані шкарпетки – це 2 бали. Отже, за тиждень ти назбирав 50 балів. А це означає, що ти 3 дні миєш посуд. Гадство. У мене через це миття посуду шкіра на руках скоро буде, як у старого діда. Ну, бурчиш ти вже, як дід. Катька каже, що ця система вчить відповідальності. Я погоджуюся, і я відповідально заявляю, що твоя Катька – вівця. Женя, за грубо чи додаткове покарання. Іди розвішуй прення. Чекай. Аня, що сталося з моєю футболкою? Ой, я походу щось з режимами наплутала. А нагадай, як називається твоя команда? Голосіївські пси. Ну, чихуахуа теж пес. Стоп, чекай, це що виходить? Анін косяк? І що? Чого ти так радієш? Це всього-навсього 1 бал. Це не просто бал. Це 10-тисячний бал. Тобто? Я краще тобі поясню на мові цифр. За рік ти заробила 9999 балів. І тільки що світ уявився. Ювілейний, смачненький, 10-тисячний бал. Вітаю! Та я взагалі... Я взагалі не думала, що ти це все рахуєш. Ще як рахую. Тільки на відміну від тебе, я не одразу їх витрачав, а накопичував. Так довго? Я 20 років вболіваю за київський «Динамо». Повір, я вмію чекати. Ти 100% щось наплутав. Я не могла заробити стільки балів всього за рік. Анечка, а от я завжди в тебе вірю. Ось, будь ласка. О-хо. Добре. Що це за 100 мінус 50? Це бали за те, що ти розповідала вірш на ювілеї моєї мами. Палаючі очі, щасливі обличчя. Як ви бути хочу, живіть півсторіччя. Ну? Моїй мамі тоді якраз 50 і стукнуло. Трошки заплуталась у словах. Ти ж знаєш, як сильно я люблю твою маму. Я завжди рада, коли до нас приїжджає Тамара Іванівна. Плюс 10 балів. За що? Тамара Миколаївна. Зараза. А це за що? Ну як це? Це за той раз, коли ти бухала в караоке, танцювала на столі, кидалася їжею у гостей і побилася з охоронцем. 100 балів. Поздравляю, ви бухаєте великолепно. Капець. Добре, що там далі? Що це за 7, 8, 9, 10 і 12? Це за те, що ти розбила. 7-й айфон, 8-й, 9-й, 10-й, 11-й. Тут я 1 бал докинув за те, що це був 11-й S. Неправда, то був просто 11-й. Це був 11-й S. S, бо, сука, дорогий! Добре. А що це за... Постійно повторювані цифри. Це за кожен раз, коли ти засинала під час сексу. Так часто? Ну, ти ж у нас Соня. Ну, добре, а чому саме 3? Тому що ти завжди засинала на 3-й хвилині. А звідки така точність? Я просто якраз встигаю у себе в голові доспівати пісню Віктора Павліка «Моя шики дим». А чого ти взагалі це співаєш під час сексу? Ну... Там ритм прикольний. Добре, а чому тут плюс 1? Ти тоді ще й храпіла. Що там в нас? Що це за приклад?
Це за те, що ти на корпоративі назвала мого начальника свинею. Я випадково. 10 разів? Ну і взагалі я не думала, що він такий ніжний. Свиня – це не так вже й образливо. Аня, знаєш, є такий народ, для якого свиня – це дуже образливо. Ну, він же тебе вибачив. Він мене вибачив, тому що мені довелося піти на ось це. Добре. Що це за 20 балів? А це за те, що ти відправила мої інтимні фотки своїм подружкам. Так а чого ти перебільшуєш, які 20? Та максимум 13. Коротше, Аня, факт у тому, що у тебе набралося 10 тисяч косячних балів. І знаєш, як я відірвуся? Добре, Женя, ти виграв. Хочеш, я буду 3 дні посуд мити? Ні. Ми з тобою домовлялися про дещо інше. Система бонусів! О. Сніданок у ліжко – 20 тисяч балів. Стриптиз щовечора – 100 балів. Секс у трьох – 5 тисяч балів. Попойки століком – 5 тисяч балів. Місяць проживання століком – 5 тисяч балів. Ну і суперприз – прорубити Катюху з вертухи – 5 тисяч балів. Ну, я ж розумію. Ти знаєш, з чого я почну? А, дзвони, Кать. Це ти про 3-й пункт чи 6-й? Ну, почнемо з 3-го. Вона на це ні за що не погодиться. Тоді почнемо з 6-го. А потім 3-й. Побачимо, як вона після вертухи заговорить. А ти не боїшся її хлопця? Нічого страшного. У мене є де перекантуватися. Він тебе все одно знайде. Тоді у мене є чим його задобрити. Я не буду спати з хлопцем моєї подруги. Тоді доведеться Толіка підключити. І взагалі, чому сніданок у ліжко аж 20 тисяч балів? Ми ж взагалі-то прописували 2 тисячі балів. Аня, ми це прописували до того, як я скуштував твій сніданок. Береженого Бог береже. Добре, а чому стриптиз так мало? Ну, тому що чим більше ти втомлюєшся ввечері, тим менше ти готуєш зранку. Іди в дупу. Ну, добре, добре. Я обираю, в мене 10 тисяч балів, 2 місяці проживання у Толіка. Піду збирати речі. Капець. О, якраз Толік дзвонить. Зараз я йому все скажу. Алло, Толік, знаєш що? Який Толя? Я Оля. Покличте, будь ласка, Женю. Тепер я зрозуміла, чого ти мене не знайомив зі своїм найкращим другом. Ані, я все поясню. А я вже все зрозуміла. Женя, вітаю, ти заробив 100 тисяч косячних балів. Ну, добре, я буду мити посуд до кінця наших днів. Ні, ми з тобою про інше домовлялись. Обирай! Аня! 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 Аня!